Конвекційна піч Apache AD46ME Eco підходить для підприємств з невеликою прохідністю, кафе, закусочних ресторанів. Це універсальне обладнання для гастрономії і кондитерських виробів, за допомогою якого можна готувати страви з м'яса, риби, овочів, тіста. Для роботи з пічю не потрібно володіти якимись спеціальними знаннями. Панель управління механічна, складається з двох регуляторів. Один регулятор виставляє температуру в робочій камері від плюс 50 до плюс 270 градусів. Другий виставляє таймер часу приготування від 10 хвилин до 2 годин і кнопки примусової подачі пари. Парозволоження в конвекційній печі інжекторного типу з ручною подачею. Принцип дії досить простий. При натисканні кнопки для подачі пари на панелі управління через форсунки на вентилятор направляється вода. Вона розбризкується на кільцеві тени і випаровується. Після закінчення процесу приготування піч видає звуковий сигнал і вимикається. Внутрішня робоча камера печі виготовлена з нержавіючої сталі, обладнана лампою підсвічування, що дає можливість стежити за процесом приготування страв через скляні двері від початку до кінця. Задня стінка конвекційної печі оснащена двома вентиляторами, які мають функцію реверсу. Максимальна кількість рівнів – 4. Універсальні напрямні конвекційної печі можна використовувати як для гастроємкостей GN1.1 розміром 530 мм, на 325 мм, так і пекарських 60 на 40 см. Входить в комплект два листа 60 на 40 см. Завдяки зручній конструкції камери ви можете одночасно в одній печі виготовляти з легкістю і випічку, так і готувати практично будь-яку гастрономічну страву. Нагрівальні елементи знаходяться вгорі і внизу робочої камери. Дозволяють рівномірно, швидко пропікати страви. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, що є гарантією довговічності пристрою.